Слава Україні, пане Ігоре. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Лиманському напрямку, яка обстановка, що нового, про що ви можете нам розповісти? Героям слава, бажаю здоров'я студії вам та вашим телеглядачам. Отже, ситуація на напрямку Креміна, в принципі, тактично сильно не змінилася. Продовжуються атаки з російської сторони авіації. Єдине, що після випадку з атакою на Кремль, звичайно, що воно все посилилося в рази, але тактично ми все стримуємо. Відповідно, в деяких позиціях, ви показуєте якраз добре на карті, між там Зарічним і вище, якщо туди дивитися, в цих всіх лісах, посадках стоять наші бійці. Відповідно, подекуди ліси, поля укріплюються, у нас є тактична перевага. Звичайно, що про деталі при бажанні бригади, які це безпосередньо там роблять, будуть звітувати, але хочу запевнити, що наразі все стабільно і міцно тут якби стоїть і працюють лише в напрямку Москви. Дух нормальний, погода вже хороша, дозволяє краще проводити різні наступальні операції, тому працюємо. Студія. Сьогодні такий російський терорист і пропагандист, ну він ще й політик, Дмитрій Рогозін, який був в п'яту точку поранений колись тут на території України, на окупованій ворогом, і з того часу дуже страждає. Він сказав, що контрнаступ збройних, ну, власне, контрнаступ Збройних сил України, це є такий, поки що уявний для них, але буде і реальним жахом, вони не знають, як цьому протидіяти, і різні, озвучують різні свої бажання і плани. І от він каже, що удар тактичною ядерною зброєю міг би зупинити контрнаступ Збройних сил України. Я до вас як до військового хочу звернутися не в тому сенсі, ми не побачимо цього удару, я вірю в це. Але в будь-якому разі ось такі побажання Кремля, про що вони свідчать? Що вони не вірять в свою військову машину і в свій особовий склад? Чи це постійне нагнітання контрнаступу вже настільки їх налякало, що вони вже не знають, ну якби, що ще озвучити? Будь ласка. У нас, я так розумію, затримка у всіх заяв. Вам, скажімо так, подібна ситуація була після атаки на Кримський міст, так, коли там нам погрожували ядерною зброєю і так далі. Просто уся Росія – це фактично такий збір зцекливих гопників, які погрожують, але насправді їм потрібно просто давати жорсткий відпір. Те, що робить ЗСУ, те, що робить наша держава разом з президентом, разом з волонтерами, разом з кожним українцем. Ось. Тому фактично все саме страшне, всі самі якісь такі жорсткі речі, які Росія могла використати проти України, вона вже використала. Так, на жаль, далі будуть продовжуватися ракетні удари, буде продовжуватися знищення нашої інфраструктури, але чогось вже нового Путін другий раз не нападе. Тому потрібно просто ігнорувати різні такі психологічні їхні прийоми по залякуванню населенню, а як брати з бійців легіону «Свобода» з холодним розумом та гарячим серцем просто йти в бій, робити свою роботу. Це або на лінії фронту, або в тилу, піднімати економіку, знищувати ворога, проводити якісь волонтерські акції для того, щоб цю війну виграти якомога швидше. Дуже приємно чути, що наші бійці мають гарний настрій і впевнено рухаються вперед. А як поводиться противник? Яка в них моральна обстановка? Який у них настрій? Чи намагаються ще десь там пробувати атакувати, чи втікають? Психологічний настрій у них максимально критичний, постійна паніка, постійна агресія. У нас знову затримки відбуваються, але в будь-якому разі, думаю, що пан Ігор зараз повернеться до етеру. Ну, все, є. Так, ми чуємо.
Так, їхня перевага в тому, що їхні бійці дуже швидко закінчуються, так? І відповідно новим є можливість брехати, що там вас чекають з квітами, вас там, умовно кажучи, чекають підготовлені солдати, і вони як сліпі котенята сунуть на наші позиції, на яких ми їх систематично знищуємо. Ось, по різних підрахунках на нашому напрямку зараз зосереджена особовий склад російської армії в межах там від 80 до 120 тисяч людей. І постійно заходять нові. От, і це якби нам трішки погіршує ситуацію по наступальних діях, тому що чисто проходить, ну, потрібно йти по їхніх трупах. Ось, але це з їхньої сторони призводить до того, що частина дезертирує. Дуже багато, навіть якщо почитати російські телеграм-канали, новини, що на території даних ДНР, ЛНР зараз розшукують дуже багато дезертирів, які втекли з поля бою. Частина здається у полон, частина просто відмовляється виконувати накази. Ось, але через те, що їх надзвичайно велика кількість, то оця, ну, якби частина тих, що здались в полон і дезертирували, наразі ще не є такою критичною, щоб якби тактично змінити ситуацію на фронті. Але я думаю, що це питання часу, і все зміниться в кращу сторону ще більше, чим зараз це є.